Була розпочата акція «Поставь російську книжку в куток». Це по всій Україні, наскільки я знаю, 10 міст точно. Кожен бажаючий може принести книжки і взагалі будь-яку макулатуру, яка в них є. Але більшість – це, звісно, радянські книжки, які люди вже дуже давно хотіли повикидати на смітник. В подальшому вона продається як вторсировина, а гроші використовуються на потреби ППО. Оскільки люди не тільки в Запоріжжі дуже активно долучаються, ще акцію продовжили